Я думаю, ви всі бачили заяву екс-заступника міністра польського міністра оборони з приводу того, що представники Польщі, в принципі, готові до того, що в Польщі може відбутися повстання, і Польща буде готова в випадку чого, ну, польські війська мають бути готові підтримати ці повстання. Насправді, я думаю, що це одна з відповідей, чому Лукашенко не наважується приєднатися до країни-агресорки напряму щодо агресії в контексті України. Я думаю, Лукашенко чудово знає, що всередині самого польського суспільства є велика опозиція війні, яку Росія веде проти України. І якщо Білорусь би спробувала щось зробити подібне з приводу України, то справді в Польщі є висока ймовірність, що в Білорусі могло б початися повстання частини громадян. А ми пам'ятаємо з вами активний вихід протестуючих під час президентської виборчої кампанії в Білорусі. А відтак, очевидно, що західні країни, вони б теж тоді б сказали своє слово, ну і Польща або інші країни. Тому це одна з причин, чому Польща не наважується, і нам це великий плюс, не наважується напряму перейти до активної фази агресії проти України. Ну, тому я розцінюю цю заяву екс-заступника міністра оборони Польської Республіки як просто черговий сигнал в сторону Білорусі. Власне кажучи, в цьому контексті, я думаю, ми так чи інакше будемо чекати того, що рано чи пізно, але і на Білорусі, на її політичний режим поширяться ті обмеження і санкції, які є щодо Російської Федерації, зважаючи просто на той момент, що справді Білорусь хай пасивній формі, але бере участь в підтримці агресії проти України.